14-річним Денисом Челенком попрощалися в Прилуках. Вигуками «Ганьба» люди зустріли очільника місцевої поліції, що теж прийшов на панахиду, вважають, що справу навмисно затягують. Хлопця, нагадаю, тиждень тому знайшли мертвим на залізничних куліях. Поліцейські тоді сказали, що підлітка збив потяг. Батьки в це не вірять, бо бачили кривавий слід, що вів до колії, а тіло хлопця було вкрите синцями. Нині намагаються довести, їхнього сина вбили. Труну з тілом Дениса Чаленка виносять із церкви та одразу ставлять до катафалку. До людей звертається батько хлопчика. Я бачив, як дитину мою по-звірськи вбили. Я обращався в правоохоронні органи. Кругом дзвонив, кричав. Ну вони мене не чули. Отгаражувалися, що дитину поїзд збив. Я хочу, щоб взяли це. Рябошап, пан Рябошап, пан президент. Я хочу, щоб ви взяли його все під контроль. Наказали органи, які не давали дійсним в роботу, що вони все покривали. На похорон приходить виконувач обов'язків начальника міського відділу поліції Сергій Сторожук. Його зустрічають вигуками «Ганьба». Люди вимагають, аби він розповів, які наразі є результати розслідування загибелі Дениса Чаленка. Відповідно до вимог чинного законодавства є певні терміни. Версій сьогодні Сторожук не називає. Каже, він розповідав про них учора під час зустрічі з місцевими жителями. Не встановлена на даний момент особа спричинила йому тілесні ушкодження. Одна з версій, так, робочих версій, яка розглядається. Друга версія, що дійсно відбулося трагічний випадок, людина потрапила під потяг. Третя версія, що було сфальсифіковано особу, яка спричинила тілесні ушкодження, саму подію злочину. Тобто, що дитину підкинули дійсно під потяг. Я вчора особисто дивився цю дитину. Я ще раз кажу, цю дитину жорстоко вбили. Навіть є сліди катування. І що, чому тоді експерт, який проводив перший раз розтин цієї дитини, цього не побачив? Де інші речові докази по цьому кримінальному провадженню? Чому ці докази, коли проводилась повторна судово-медична експертиза, вони не були направлені до Києва? Ці кістки для того, щоб з'ясувати, яким чином наносили ці ушкодження цій дитині. Чому батько? За свої власні кошти наймає людей, щоб цю дитину везли на Київ і проводили повторну судову медичну експертизу. Сергій Сторожук пообіцяв оприлюднити попередні результати розслідування у четвер, 7 жовтня о 18-й годині. Сказав стосовно прилуцьких поліцейських, які вели справу Дениса Чаленка досі, розпочато службове розслідування. Також буде оголошено особовому складу. Нагадаємо, тіло 14-річного Дениса Чаленка знайшли 29 жовтня увечері на залізничній колії у Прилуках. Перша версія поліції – хлопця збив потяг. Родина Дениса із цією версією не погоджується. Батько хлопця Віктор Чаленко стверджував, його сина спочатку вбили, а тіло кинули на колії. У четвер, 31 листопада, з 6 вечора під Прилуцьким відділом поліції тривав мітинг. Там зібралися більше 200 людей, палили шини, увірвалися до відділу, вимагали незалежної експертизи та розслідування інших версій загибелі підлітка. Із натовпу люди викрикували, що до вбивства можуть бути причетними четверо 16-річних хлопців. Мовляв, за тиждень до загибелі Дениса вони надсилали на його телефон повідомлення з погрозами. Мені був сообщив, що як заступився, як так поняв, як за дівчинку, йому вражав якийсь парень, чи з гідро, чи не знаю, чи в ліцеї, де він учиться, що типа як я тебе, короче, приб'ю. Тимчасового виконувача обов'язків начальника Прилуцького відділу поліції Олександра Яцика 1 листопада відсторонили. Замість нього призначили Сергія Сторожука. Розслідування смерті Дениса Чаленка взяв під особистий контроль голова Нацполіції України Ігор Клименко. Ольга Конопецька-Плєхова, Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на Суспільному.